Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо і доповнимо відомості про прикметник. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо! Прикметник – це самостійна частина мови, що виражає ознаку предмета, й до якої можна поставити питання «який?», «чий?». Прикметники називають такі ознаки – простору, розміру і ваги, далекий, великий, легкий, кольору – зелений, червоний, жовтий, віку – молодий, літній, юний, смаку і запаху – солодкий, кислий, п'янкий, зовнішніх прикмет – кучерявий, сивий, блідий, якості – твердий, м'який, теплий, матеріалу – золотий, дерев'яний, срібний, належності – батьків, бабусин, сестрин, особистих властивостей і станів – добрий, щасливий, щедрий, місця – заміський, київський, вуличний, часу – осінній, вечірній, денний. Тощо. Прикметники мають граматичні категорії роду, числа та відмінку. Прикметник змінюється за родами й числами, узгоджуючись з іменником. В однині розрізняють прикметники в чоловічому, жіночому та середньому роді. У множині ознаки роду цілком нейтралізуються. Форми числа й роду прикметників визначаються за числом і родом пов'язаних з ними іменників. Наприклад, тюльпан – він який? Рожевий. Троянда – вона яка? Рожева. Тістечко – воно яке? Рожеве. Тюльпани, троянди, тістечка. Вони які? Рожеві. Не менш важливою граматичною категорією прикметника є відмінок. Зміна закінчень прикметників за питаннями називається відмінюванням або змінюванням за відмінками. Відмінювання допомагає прикметнику узгоджуватися з іменником. Відмінок прикметника визначається за відмінком іменника, з яким він пов'язаний. Треба пам'ятати, що прикметники змінюються тільки за шістьма відмінками, оскільки не мають форми кличного. Наприклад, день який? Сонячний. Називний відмінок. Дня якого? Сонячного. Родовий відмінок. Дню якому? Сонячному. Давальний відмінок. І так далі. На сьогодні в мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!